Вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас. Новини в ефірі телеканалу ЮА Тернопіль. У студії Анастасія Чечко. На 16-ту годину в Тернопільській області опрацювали понад 95% виборчих протоколів. Проголосували понад 505 тисяч із 813 тисяч виборців. Лідери по всіх 5 територіальних округах Тернопільської області – Петро Порошенко. За нього проголосували майже 25% виборців, повідомив прес-секретар Центральної виборчої комісії Олександр Хівренко. У 3 із 5 округів – 163-му, 165-му і 167-му – опрацювали вже 100% протоколів. Рейтинг кандидатів такий. У 163-му окрузі, який охоплює місто Тернопіль, проголосували майже 112 тисяч осіб. Як повідомив заступник голови виборчого округу Володимир Бойко, за Петра Порошенка проголосували 26%. За Анатолія Гриценко – майже 23%, у Володимира Зеленського – майже 17%. У 165-му окрузі проголосували понад 116 тисяч виборців. На першому місці Петро Порошенко, на другому – Анатолій Гриценко. Третя – Юлія Тимошенко, повідомила голова округу Ольга Лучка. За словами голови обласного територіального округу номер 167 Івана Маковського, проголосували 92 тисячі виборців. На першому місці Петро Порошенко, на другому – Юлія Тимошенко, на третьому – Володимир Зеленський. Загалом по Україні опрацьовано вже 88% бюлетенів, проголосували 13 мільйонів осіб. Рейтинг кандидатів в Україні наразі такий. Понад 30% у Володимира Зеленського, Петро Порошенко набрав 16%, у Юлії Тимошенко – 13%, у Юрія Бойко – 11% та у Анатолія Гриценко – 7%, повідомив прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. У виборчому окрузі номер 163 у Тернополі прийняли усі виборчі протоколи від 85 дільниць. Як це було – далі у сюжеті. На засіданні виборчого округу номер 163, яке розпочалося вчора о 20-й годині, станом на 14-ту годину присутні 22 члени окружної виборчої комісії з 29 зареєстрованих. Вони перевіряють протоколи від виборчих дільниць. Якщо у них є помилки, їх відправляють на доопрацювання, каже заступник голови окружної виборчої комісії номер 163 Володимир Бойко. Є фактично два види виправлень, через які ми направляємо на підписання уточненого протоколу. Перший – це будь-які описки, поправки, закреслення чи інші неточності, які взагалі присутні в протоколі. Тому що один із примірників протоколу ми веземо у Центральну виборчу комісію. Друга похибка, яка допускалася, це арифметична помилка, тобто на дільничних виборчих комісіях члени комісії під час складання протоколу могли внести дані не в ту графу. Виборчий протокол приносять два члени виборчої дільниці номер 128. Треба було зробити уточнення у протоколі, тому що помилилися одними цифрами, тому що порахували корішки, які були на винос на дом по НСП, і ці так якби порахували разом, а потім їх ще раз порахували. Тобто порахували в одному плані, і потім їх ще раз додали і неправильно записали. Нас не зійшлося по формулі підрахунок голосів. Потім зробили уточнення, знайшли свою помилку і все в нас гарно. Члени комісії перевіряють, чи правильно внесені дані у протоколі. Після цього його приймає голова окружної виборчої комісії номер 163 Василь Михальський. Доставили нам уточнений протокол. Відповідно, всі дані внесені, арифметика співпадає, помилок немає, виправлень немає. Я думаю, що можна виносити на голосування. Враховуючи відомості протоколів про підрахунок голосів на виборчій дільниці, при встановленні підсумки голосування в межах територіального виборчого округу, просимо висунути на голосування даний протокол про підрахунок голосів на даній виборчій дільниці номер 611-128. Виставляємо на голосування. Прошу членів окружної виборчої комісії проголосувати. Якщо більшість членів комісії проголосували за те, щоб виборчий протокол відправляти до Центральної виборчої комісії, то його підписують голова, секретар і члени комісії та завіряють печаткою. Володимир Бойко показує, як виглядає такий протокол. Тут є загальні дані,
всередині голоси за кожного кандидата в президенти і, відповідно, підписи членів дільничної виборчої комісії і печатка. Також скріплюється підписами офіційних спостерігачів. Це є перший примірник, він буде направлятися до Центральної виборчої комісії. О 14:50 останній виборчий протокол приносять члени виборчої дільниці номер 152. Станом на 15-ту годину у виборчому окрузі номер 163 у Тернополі прийняли усі 85 виборчих протоколів з 85 виборчих дільниць. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, новини. Представники громадянської мережі «Опора» в області повідомили про результати паралельного підрахунку голосів, який здійснювала «Опора», а також порушення, які їхні спостерігачі зафіксували під час виборів президента України. Регіональний координатор громадянської мережі «Опора» в області Іван Мароняк показує результати паралельного підрахунку голосів, який здійснювала «Опора». Це дані зі всієї України. Взяти таку вибірку в межах однієї області, за словами Івана Мароняка, неможливо. Найбільший відсоток набрав Володимир Зеленський – це 30,1%, Петро Порошенко – 15,7%, Юлія Тимошенко – 13,3%, Юрій Бойко – 11,5%, Анатолій Гриценко – 6,8%, Ігор Смишко – 5,9%, Олег Ляшко – 5,5%, Олександр Вілкул – 4,1%, Юрій Тимошенко – 0,6%. Сума голосів за всіх інших кандидатів становить 5,1%, кількість недійсних бюлетенів – 1,3%. Координаторка спостереження «Опори» Ольга Галушка розповіла про порушення, яке їхні спостерігачі зафіксували під час перевезення опрацьованих виборчих протоколів на виборчому окрузі номер 166. Спостерігачі «Опори» вже зафіксували випадок, коли при транспортуванні документації з дільничними виборчими комісіями безпосередньо на окружній виборчій комісії в 166-му територіальному виборчому окрузі одна із комісій неналежним чином запакувала виборчу документацію та привезла на окружну виборчу комісію. Такий факт має ознаки порушення закону, і в такому випадку окружна виборча комісія мала перерахувати ці бюлетені в приміщенні для голосування. В приміщенні окружної виборчої комісії, перепрошую. Також, за словами Ольги Галушки, вчора під час виборів президента України спостерігачі «Опори» зафіксували порушення на 4 виборчих дільницях області. Лише один член комісії організовував голосування для виборців. Тобто законом України передбачено, що двоє членів комісії відповідальні за видачу бюлетенів, а також за знаходження виборця у списку виборців. Це такі факти містять ознаки порушення закону України про вибори президента. Впродовж дня голосування у Тернопільський міськрайонний і окружний адміністративний суди заяви про порушення виборчого процесу не надходило, повідомила омбудсменка із захисту виборчих прав «Опори» Ольга Мазаєва. Суттєвих порушень виборчих прав під час цих виборів, під час голосування нами зафіксовано не було. Я вчора протягом дня зверталася кілька разів в суди Тернопільської області і сьогодні також інформацію ще раз підтвердила. Тобто за день голосування ні в Тернопільський міськрайонний суд, ні в Тернопільський окружний адміністративний суд жодних звернень з приводу порушень процедур голосування чи порушень в роботах дільничих чи окружних виборчих комісій не було. Соломія Струс, Андрій Бодак, новини. За словами координаторки спостереження «Опори» Ольги Галушки, жодне із порушень, які зафіксували спостерігачі «Опори», не вплинуло суттєво на виборчий процес. За добу до поліції надійшло 53 звернення про можливі порушення виборчого процесу. 28 із них у Тернополі, повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. Поліцейські відкрили 2 кримінальних провадження щодо порушення таємниці голосування. Ми мали конфліктну ситуацію по Гусятинському районі, коли відбувався процес підрахунку голосів, декілька місцевих жителів намагалися проникнути на дільничну виборчу комісію. Працівник поліції стримав цих людей, вони побили двері, втекли, потім були затримані працівниками поліції, складено відповідні адміністративні протоколи про вчинення дрібного хуліганства. Зірвана робота дільничної виборчої комісії не була, вони закінчили підрахунок, виїхали на ОВК. Крім цього, по місту Зборову був випадок травмування члена ДВК, коли десь була якась конфліктна ситуація, при
тому, хто як в черзі стоїть, хто має здавати бюлетні швидше, пізніше. Також порушено буде кримінальне провадження, і ми будемо розбиратися, хто кому наніс травму. За словами Олександра Богомола, зараз поліцейські забезпечують порядок при опрацюванні протоколів на окружних виборчих комісіях. Наїзд тролейбуса на 80-річного чоловіка на проспекті Степана Бандери близько 9:30 стався на пішохідному переході. Водій транспортного засобу не встигла зреагувати на те, що чоловік вийшов на перехід. Про це повідомив речник Нацполіції в області Сергій Крета. Це тролейбус номер 149, який наїхав на чоловіка. Транспорт курсував за маршрутом номер 2. Поза межами пішохідного переходу вступив мужчина. Ось тролейбус, видите, де? А там то саме. Тролейбус проїхав вже пішохідний, метрів 2. А він такий раз зрізав то саме. І плечем тролейбуса зацепився. Старший чоловік з 39-го року упав головою назад. Водій тікала вліво, бачите, і гальмувала. Тролейбус наїхав на чоловіка близько 9:30. Відразу після того, за словами диспетчера швидкої допомоги Марії Солтес, на місце викликали медиків. З місця події травмованого забрала 7-ма бригада швидкої. У її складі був лікар Роман Оробчук. На вулиці лежав чоловік, 80 років, травма голови. Зачемите струс головного мозку, перелом основи черепа. Надана допомога, наскільки було можливо, тому що хворий був збуджений, дезорієнтований в часі, в просторі, в особі. Тобто він не міг сказати, де він є, скільки йому років, де він живе і так далі. Лікарі швидкою доставили травмованого до приймального відділення Тернопільської університетської лікарні. Звідти його перевели до нейрохірургічного відділення. Лікар, який лікує чоловіка, Олександр Трибуль, стану пацієнта не коментує. Ситуацію прокоментував речник Нацполіції в області Сергій Крета. Жінка-водій тролейбуса наїхала на пішохода. За словами водія, це сталося тому, що пішохід стояв, і в момент, коли вже впритул наблизився тролейбус до пішохода, раптово пішохід вийшов на пішохідний перехід. Власне, водій тролейбуса не змогла уникнути цього зіткнення, вона старалася, але не змогла уникнути. На сьогоднішній день взято забір крові, як і водія тролейбуса, також пішохода щодо вмісту алкоголю, хоча попередньо водій тролейбуса була тверезою. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів, новини. Директор «Тернопільелектротрансу» Андрій Мастюх коментувати ситуацію відмовився, пояснив це тим, що зараз тривають слідчі дії. Поліція вирішує питання про внесення відомостей в єдиний реєстр досудових розслідувань за статтею 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому тілесне ушкодження». І на цьому у мене все. З оновленим випуском новин чекатиму вас тут о 19-й годині. Побачимось.